Віра Володимирівна, ви як профільний заступник Сумського міського голови, який відповідає за освіту, спорт, культуру, молодіжну політику, чи можете проінформувати сумчан про те, що робить влада по цих напрямках? І, по-перше, як в місті впроваджується проект «Нова українська школа»? Ну, я думаю, що всі батьки переживають, і взагалі галузь освіти переживає, щоб дійсно впровадити нашу українську новітню школу. А що мається на увазі? Це якраз оснащення, технічне оснащення, іде перших класів. Ми з вами вже розмовляли, да, це 114 у нас таких класів планується, де 3100 учнів планується, і 140 вчителів нам ще треба підготувати для цих перших класів. Що на сьогодні вже зроблено Сумською міською радою? Це підготовлені проекти рішення, вони вже оприлюднені. І на березень місяць буде виноситися якраз і в бюджеті міста Суми, виділятися з міського бюджету 5,7 мільйонів на оснащення перших класів. Це мається на увазі інтерактивна дошка, до неї обов'язково це ноутбук, ламінатор, це буде сканер, принтер, забезпечити кожен клас такою технікою. Це відповідно закону України про новітню школу до перших, вимоги до перших класів. Потім у нас є ще субвенція з державного бюджету, і ми ще чекаємо субвенцію з державного бюджету, розподіл коштів. У нас на сьогодні, якщо брати взагалі, то 11,6 ми вже бачимо, що ці кошти вже в нас практично вони є, і в березні будуть проголосовані депутатами. Це і міські кошти, я вже ще раз наголошую, 5,7, і субвенція з державного бюджету. І ще чекаємо на 11 мільйонів теж субвенцію з державного бюджету. Цієї суми вистачить на оснащення всіх перших класів? Я думаю, що взагалі, от ми по першим розрахункам, коли планували, це приблизно становить 200 тисяч на оснащення класу. Із них також, ну, технічним ми забезпечимо. Також на кожну школу, ви вже знаєте, що за ініціативи міського голови підтримали всі депутати, і на цей рік 200 тисяч йде на кожну школу, і 150 тисяч на дитячі садочки. Тобто і деякі вже директори хочуть з цих коштів, які вже виділені на сьогодні по 200 тисяч, вже закупити необхідне обладнання. Вже деякі директори разом з навчальним закладом закуповують це обладнання. То я хочу завірити і батьків, і галузь освіти, що ми зробимо все можливе якраз і з депутатським корпусом, і з міським головою, щоб наші перші класи були забезпечені. А зараз в освіті почали реалізувати нові проекти. Я маю на увазі зараз створення на базі машинобудівного коледжу СУМДУ навчального центру дуальної освіти. Що це за центр? Чим він буде займатися і на якому етапі його створення? У нас в Сумах це пілотний проєкт, це дуальна освіта, це теж відповідно закону України про освіту. І ініціатором цього проєкту став СУМДУ разом з підприємством Гуалапак, Гуалаколеджерс і технологія. І це більше їхня ініціатива – створити можливості для молоді міста Суми навчатися і потім працевлаштовуватися на підприємствах міста Суми. Що мається на увазі? Це буде оснащення, створення нових лабораторій і нових спеціальностей для машинобудівного коледжу, щоб вони були конкурентно спроможними і ті професії, які і підприємства, які працюють уже в новому напрямку, ми знаємо, да, то вони могли забезпечити ці підприємства вже нашої молоді. Тобто ми створюємо умови і теж на березень місяць містом Суми передбачена така субвенція для СУМДУ. Це 2 мільйони якраз на створення цих лабораторій. Це іде кошти підприємства, це кошти і області, це кошти і міста. Взагалі на даний проект потрібно 14 мільйонів. Закон про освіту вимагає створення в кожному місті інклюзивно-ресурсних центрів для молоді, дітей з обмеженими можливостями. Що в цьому напрямку робить міська влада? На сьогодні теж вже готуються проекти рішень Сумської міської ради. Ми подивилися в інших обласних центрах, де вже створюються такі. Це теж відповідно закону України про створення інклюзивних цих центрів. І у нас на сьогодні таких дітей, які потребують уваги. От ми коли стали готуватися, щоб створити центр, скільки ж у нас таких діток? І у нас 1,5 тисячі таких то дітей. І у нас вже класи, інклюзив-класи в деяких школах відкриті. Це і 8, і 18. НВК-16, але стоїть питання, і воно стоїть обов'язково до 1 вересня відкрити.
відкрити в місті Суми інклюзивного центру. На сьогодні ми вже розглянули питання, де це може бути створено. І це працює теж робоча група, куди долучилися і підприємства нашого міста. І вони навіть будуть виділяти кошти на реконструкцію цього приміщення. І обрали ми, це частина приміщення третьої школи, яка на сьогодні не використовується, на першому поверсі, де можна зробити доступ якраз цих дітей. І напрямки, які там будуть, це дітки з вадами зору, це дітки, які потрібна робота по ЛФК, це як логопедична група і інші дітки, які розумово відсталі. І саме головне, що буде зроблено в цьому центрі? Він сучасний, дуже цікавий. Ми дивилися в інших містах. Це обов'язкове обладнання, обов'язкова робота. І навіть керівник не може бути просто з вищою освітою, педагогічною. Там обов'язково або психолог, або інші, яка людина вже розуміє ці проблеми. І до 1 вересня. Є таке підприємство, я не хочу, як кажуть, називати прізвище, але вони готові виділити 5 мільйонів на реконструкцію цього центру. З бюджету ми обов'язково теж зараз, на сьогодні, вже є ескізний проєкт, який опрацьовується, вже працюють проєктанти. Вже підготовлено проєкт рішення про створення на сесію. Ми будемо на березень місяць виносити, бо перш за все треба розпочати роботу, щоб і треба буде і оснащення закупу. І ми прорахували, щоб на оснащення це потрібно 700 тисяч на ці класи, які потребують. Також це буде можливість, ми хочемо розглянути питання і залучити ще інших людей, які хочуть долучитися. Це може бути кошти державного бюджету, і ми чекаємо субвенцію на отримання частково цього центру, бо повинно бути не менше, ніж 12,5 ставок фахівців, які будуть. Є вимоги до кожного приміщення, до кожного кабінету. Наприкінці минулого року ви говорили про інфраструктурні спортивні об'єкти, які залишаться в пріоритеті і цьогоріч. Я маю на увазі стадіон «Авангард», легкоатлетичний манеж. До речі, 1 січня почав функціонувати на базі легкоатлетичного манежу Центр олімпійської підготовки. В якому форматі? Що для цього робить міська влада? І який зиск від цього матимуть сумчани? Це, перш за все, державного напрямку Центр олімпійської підготовки, але і місто Суми долучилося до створення цього центру. І вже в 2017 році теж було виділено 1 мільйон 800 тисяч на реконструкцію самого манежа легкоатлетичного. Також туди йдуть кошти обласного бюджету, і ми ще, місто розглядає питання, і вже було звернення теж керівництва СумДУ і самого цього центру, щоб ще додаткові виділити. Інші нам задають питання, чому виділяє місто кошти для державної установи. То я хочу сказати, перш за все, всім подобається, коли в нас проходять змагання високого рівня, всеукраїнського, міжнародного. І така єдина база, яка є на сьогодні на Україні, це наш легкоатлетичний манеж. Цим, що ми надаємо фінансово, я вважаю, що ми вкладаємо в наших дітей сумчан, ми даємо їм важливість займатися вже на такій високого рівня базі, міжнародного рівня і підготовки. Це ми якраз і заощаджуємо кошти, і ті, хто до нас прийдуть приймати участь в змаганнях, і це утримання цього державного центру, і працевлаштування вже працівників цього центру вже йде за кошти державного бюджету. А як триває реконструкція стадіону «Авангард»? На якому етапі сьогодні роботи? Сьогодні у нас мером поставлена задача в 2018 році завершити перший етап, а саме це ми знаємо, що розпочата була зроблена основа. На цей рік ми плануємо все ж таки зробити поля, легкоатлетичні доріжки. І ви знаєте, що проєкт, коли проходив тендерні ці пропозиції, то вартість проєкту набагато було знижена. То на сьогодні стоїть питання, це не хватить цих коштів. Чи передбачені кошти на продовження робіт? Коли будуть використані всі кошти, тоді тільки можна буде виходити з пропозиції, це відповідно закону, за додатковими коштами. Що сьогодні робить міська влада для підтримки талановитих спортсменів? Саме головне, ми 2 роки тому, вже пішов третій рік, це ми утримуємо школи профспілкові. Всі там займаються діти міста Суми, але так сталося, що держава передала повноваження, але не передала коштів. І от якщо взяти, то місто Суми повністю фінансує ці
5 шкіл на сьогодні, які є профспілковими і не є комунальними закладами. Взагалі, у нас, якщо брати, то у нас таких шкіл ще своїх 6. І от вони практично забирають багато фінансування. Це і утримання тренерського викладацького складу, і комунальні послуги, і утримання. Якщо брати з оцих коштів, які ми отримуємо, на галузь спорту, да, це велика, наприклад, сума. За минулий рік це було 27 мільйонів, да? І це практично йде на 18 тих закладів установ, які у нас в місті Суми є. Це ми вже знаємо, да? 2 комунальних підприємства, це наша Сумчанка видатна, відома, це наша тенісна академія, яка одна в Україні така, і вже в нас є там майстри спорту за ці останні роки з великого тенісу, так сказати, це вважається великим результатом. У нас є спорт для всіх, і на сьогодні це 11 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, 5 із них профспілкові. Тобто я вважаю за доцільним для розвитку, перш за все, це збереження тої інфраструктури і того тренерського викладацького складу, який на сьогодні є. Це збереження якраз цих ДЮСШ. І що потрібно саме головне? Це створення умов, сучасних умов для розвитку. Це і спортивні майданчики, і спортивні школи, це наш стадіон «Авангард». І на цей рік теж планується будівництво за місцем проживання спортивних майданчиків. І ми знаємо, що коли пройшов партиципаторний бюджет, да, всі от вже розмовляють, бюджет участі, як кажуть, то мешканці звернули увагу, і практично кожен проєкт був на створення такого майданчику або за місцем проживання, або в їхній школі, де вони проживають в мікрорайоні, сучасного спортивного майданчику. Це про що говорить, що люди переживають за здоровий образ життя своїх дітей і себе особисто. Найкраще стимулювання – це, звісно, фінансове стимулювання. І мене цікавить питання. От ті спортсмени, які вже мають певні статуси, які мають рівень вже не лише міський, там обласний, а навіть всеукраїнський, міжнародні чемпіони, світових змагань, як ви їх підтримуєте? У нас є стипендія міського голови, в минулому році було це всього 15, на сьогодні це вже 30 стипендій. І ми надаємо можливість, ми її збільшили і зробили по віковим категоріям. Минулого разу ми з вами говорили про створення молодіжної ради при міській владі. Чи створена вона вже і які функції виконуватиме? Розпорядження міського голови. На сьогодні вже створена така комісія. І комісія вже пройшла перше засідання. І буде оприлюднено на наступному тижні. Це вже анкета, яку розробила комісія, буде на сайті Сумської міської ради ця анкета. І ми запрошуємо всю молодь прийняти участь, проявити свої якраз. Там буде все розписано, будь ласка, це можливо подивитися, по яким напрямкам. А це відповідає програми про закону України про молодь, це від 14 до 35 років. Буде створена така робоча така вже група з цієї молоді, яка буде 15 чоловік, які вони самі оберуть потім вже голову. І там будуть багато напрямків роботи іменно для молоді. І ще буде співбесіда. От перший етап – це заповнення анкети, надання їх до розгляду комісії. В комісії різного напрямку є і представники підприємств, є і вищих навчальних закладів, є і ПТНЗ, є і шкільних лідерів самоврядування. І от така комісія буде обирати якраз ту перспективну молодь, яка буде хоче сама себе реалізувати і буде надавати ті пропозиції для того, щоб розробляти комплексні програми місцеві, для того, щоб треба, може, ці ще бути заступники, там будуть 2 заступники голови, яку вони вже самі оберуть. Вони мають право бути ще, голова буде це радником у міського голови, а заступниками будуть радниками у заступників профільних. Тобто ми дуже раді, якщо в нас будуть такі помічники, і ми дійсно почуємо, що хоче молодь, щоб його провадити якраз в реалізацію молодіжної політики на території міста Суми. І це будуть і напрямки спорту, і культури, і підприємництва, і взагалі, що вони хочуть і як реалізувати. Бо ми зацікавлені, влада на сьогодні, створити максимум умов, вже бачите, з того, що ми створюємо, і кошти вкладуємо, хоч це не наші об'єкти, а державного значення, але всі і депутати розуміють, що ми вкладуємо, перш за все, в свою молодь, щоб вона залишилася і працювала, і розвивалася в місті Суми.